представители коренных народов и колонизированных регионов Российской Федерации, начинаем процес повної і всеобщої деколонізації Росії. На цих кадрах голова уряду Ічкерії у вигнанні зачитує декларацію, ухвалену на форумі вільних народів Росії. На зібрання опозиціонерів до Праги приїхали представники чеченців, бурятів, татар та інших етносів. Уже вдруге за останні місяці противники Москви обговорюють подальші кроки для звільнення своїх народів від кремлівського режиму. Призиваємо всіх військовослужбовців і представників силових відомств, являючихся представителями корінних народів и колонизированных регионов немедленно вернуться на родную землю и обеспечить мирный и демократический переход власти. Повномасштабне російське вторгнення до України активізувало відродження національно-визвольних рухів УРФ. Так, напередодні активісти нацменшин, що об'єдналися довкола громадсько-політичної платформи «Ліга вільних націй», звернулися до американського президента з проханням допомогти у звільненні поневолених Москвою національних республік. Піднімає голову громадянський спротив і всередині Росії. Зокрема, на тлі велетенських втрат російської армії в Україні, більшість з яких – солдати з Дагестану, Бурятії, Хакасії. Мотив о том, почему, собственно, представители наших народов, они гибнут за какое-то великое славянское дело воссоединения, значит, там, триединого, там, русского этноса, да, вот этот вот вопрос, он может возникнуть, возможно, уже в каких-то формах, да, вот в приватном пространстве возникает, но он вполне может выйти наружу. Так з'явився громадський фонд «Вільна Бурятія», який допомагає військовим контрактникам розірвати угоди та не бути відправленими на війну і загибель до України. За його сприяння 150 вояків змогли повернутися з війни. Засновники фонду кажуть, коли розпочинали, навіть не думали, що їхні послуги стануть настільки затребуваними. На головному національному празднику літнім Сухарбані стояла палатка для рекрутинга молодих людей. То есть, ну, абсолютный абсурд. Это говорит о том, это косвенно подтверждает то, что у российской армии начинаются проблемы с поставками, так сказать, пушечного мяса в Украину. Населення Бурятії трохи менше мільйона, а площа завбільшки з Німеччину. На її території нараховують понад 700 родовищ корисних копалин, серед яких золото. При цьому загибель бурятських військових у боях в Україні – найвища з-поміж регіонів Росії. За підрахунками місцевих журналістів, вантаж 200 з так званої спецоперації на тамтешніх кладовищах ховають щодня. Почему вообще столько погибших в Бурятии? Мы можем предполагать, что в основном это, конечно, бедность. То есть людям в деревнях практически негде работать, и самым крупным, самым стабильным работодателем является армия. При этом под гаслом денацификации украинцев умирати до сусідньої держави за 7 тисяч кілометрів їдуть люди, які самі постійно потерпають від знущань та дискримінації з боку росіян. Если поспрашивать бурят, которые ездили и продолжают ездить в Москву, мы с тобой узнаем, что как их только там не обзывают. И узкоглазые, и китайозы, и езжайте в свой Узбекистан, или езжайте в свою Монголию. Попри все це, більшість жителів регіону війну проти українців та загибель співвітчизників виправдовує. Переродятся, наверное, у нас же буддизм, тут сансары. Правильно, надо всех нациков раздолбить, это что такое-то? Да. Они же издеваются над нашими парнями. Я верю своему президенту. Угу. И вот то, что он делает, это все правильно. С такою позицією більшості населення ідеї опозиціонерів про руйнування російської тюрми народів та незалежність національних республік поки звучать фантастично. Та історики кажуть, деструктивні процеси вже почалися. Їх каталізатором стануть успіхи України, які викриють брехню та політичну імпотенцію Кремля. Вот это нежелание признавать масштаб происходящего также связан с вот этим постоянным повторением идеи о том, что люди, которые погибли, они погибли не зря. Да, то есть перелом произойдет в тот момент, когда окажется, что эти потери, они действительно были бессмысленны. За даними українського Міноборони, російське військо вже втратило 40 тисяч своїх бійців. Це в 2,5 рази більше, ніж Радянський Союз за 10 років війни в Афганістані. При цьому останні дані про своїх загиблих Росія опублікувала 3 місяці тому. Це 1351 військовий. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».